Ми з Петровичем, чоловік і жінкою, ми супруги. Могла б і не говорити. А я скажу, колись ми літом відпочивали з вами, з відпочиваючими, то одна жіночка каже, а він вам хто такий? А я кажу, а ви де були, коли ми знайомилися? Ну, десь її не було. Кажу, це мій чоловік, коханий, ми вже 48 років разом. Ми виростили своїх дітей. Можливості вокальні у нас різні, але наша цінність в тому, що ми удвох. Голубина пара. Ми з цієї пісні почали наш супружеський гурт, а ми удвох. Голубина, ми з тобою, пара, голубина, ми з тобою, пара, голубина.